Властивості такі, от, основне твердження про чи теорема, да, по базі Сідрова. Старші члени цих, так?
полінових. Породжують увесь ідеал, що породжуються старшими членами усіх полінових СІ. Взяти старші члени всіх СІ і старші тільки такі, як складі землю, вони породять той самий ідеал. Ну, то ведення дуже просте, оскільки в нас є подільність зі старшими, да, і властивості 2-3 зазначені остачі, то доведення дуже, ну, як прийнято, да, значить, за один випливає два. Два-три, три один. Доведення. Значить, це один член бази Гльобнера, да? Нехай F належить І, тоді що можна записати? Ну, ось так можна записати. Q1 на G поділити за старшу, да, можна. Причому Q1 плюс 1 – це і є остався. Так? Дивіться, за означенням остасі, да, жоден моном у виразі цієї остасі, і, зокрема, старший, да, не ділиться на жоден зі старших членів. Так? А з означення базису Гробнера що випливає? Що кожен елемент ідеалу ділиться, да, старшим моном кожного елемента ідеалу ділиться. Да. Тобто, оскільки Qm-1 остача, то Hm Qm плюс 1, да, ну, не ділиться на Hm X, на Hm G. За кожного і. Тобто, згідно з означеннями, згідно з теоремою, про поділеність з остачою, старший член Qm плюс 1 не ділиться, да, на жоден з таких членів. Але він належить ідеалу Qm плюс 1. Він належить ідеалу, тому що оці належать. Належить, так, і остача належить тоді ідеалу. Раз він ідеалу належить, то його старший член, що повинен ділитися на один зі старших членів цих, так, то згідно з... Це значення бази загрубна. Це протиріччя з тим, що остача не нульова. Да? Ну, отже, Qm плюс 1 є нульова. Далі, значить, з 2 випливає властивість 3. З 2 випливає 3. Оскільки остача нульова, так, за умовою 2. Тобто в нас за умовою 2 що виконується? Для кожного полінома f з ідеалу, да, остача є нульовою, а ми доводимо, да, що самі поліноми g1, gm породжують ідеал, а їх старші члени породжують ідеал, породжений старшими членами.
або пустий суд і дав старше рішення, то будемо казати. От просто, значить, для будь-якого F з I за умовою 2 виконується така рівність. Ну, звідси випливає, що F розкладається, да? За системою G1. GM. А звідси випливає, що ці G1 GM породжують LD. Ну, якщо остача нульова, F розкладається таким чином, а це і означає, що, да, що жоден елемент ідеалу І належить ідеалу породженому поліномі жоден членом. І залишається, що показати, що старші члени породжують ідеал старших членів. Да? Старші члени у цих породжують ідеал. Тобто, що це означає? От ми задачу розв'язували сьогодні, так, пам'ятаєте? Там був ідеал, породжений мономом, так? Ну, нехай тут xbeta1, xbetaN – це старше члення. Так, поліномер вже один же. Ідеал, породжений старшими членами цих поліномів, ось він, так? Як він збудований, да? За яких умов моном належить? Моном належить цьому ідеалу. Коли альфа є, що більше або дорівнює принаймні одному з цих бет. Задачу, яку ми вирішили. Розв'язували сьогодні. А це буде так, чому? Теорема про подібність за старшим. Старший член F дорівнює чому максимуму зі старших членів цих доданків. Да? А старший член кожного такого доданку дорівнює добутку старших членів полінових, які входять в доданку. HM, Q, I, G, I. Це рівнює H, M, Q, I, X в степені бета, I. А X в степені альфа – це максимум їх таких старших членів. За всіма і отже, старший член будь-якого поліному нашого ідеалу, да, і в степені альфа, ділиться принаймні на один з мономів. Він співпадає, да, з найбільшим зі старших членів таких поліномів. Таких поліномів, да. А старший член кожного такого має ж такий вигляд. Тобто із альфа дорівнює якомусь такого вигляду. Да. А значить, він ділиться на B3, на їх ступінь B3. Зрозуміло, так? От тут треба спиратися постійно на ці теорему про прогодівність та стачу, там все є, все всі умови. Цей розклад, коли він береться, да? Для базі зукрьовування, для системи G1, для базі зукрьовування береться розклад поліномова, який належить ідеалу. Порожному, да, умови стережевих роботівних застач дозволяють все, що потрібно швидко отримати. Ну, давайте отримати випливає один самі. Самі. Запитання. Ми ж показали, що у нас MDBF належить ідеалу породженому. А може вони там всередині якісь підідеали творюють? Ні, так G1, G1 самі належать і ідеал.
Тобто оцей ідеал, да, оцей породжений старшими членами окремих поліномів з ідеалу, він міститься у ідеалі старших членів. А обратний тверд – ідеал старших членів. Тобто оце включення, да? Ідеал породжений таким і міститься в ідеалі старших. Випливає з того, що вони такі, належать самому їй. Да? Зрозумілося? Бо ті зряди ЗМ, вони належать ідеалу її. Тобто їх старші члени належать ідеалу старших членів. Тобто ідеал породжений старшими членами теж належить ідеалу, да, міститься в ідеалі старших членів. Оборотне твердження, да, треба доводити, що будь-який з ідеалу насправді, ну, як це сказати, да, він, напевно, да, ділиться на один з цих. Оце треба думати. Тут все. Тут треба один доведеться собі.